Добрый вечер, это программа «На справде» в эфире телеканала «Симон». Меня зовут Владимир Мазур, и говорить сегодня мы будем о тарифах. Я с удовольствием представляю наших сегодняшних гостей. Директор департамента социальной защиты населения Харьковской областной государственной администрации Юрий Шпарага. Здравствуйте, Юрий Иванович. И политолог Александр Манюк. Здравствуйте, Александр Иванович. Добрый вечер. Ну, собственно, сам состав гостей уже говорит о том, что проблема как минимум состоит из... Это совсем-совсем как минимум из двух аспектов. Это социальный есть, и есть аспект политический, безусловно. Да? Давайте начнем все-таки с первого. Насколько я понимаю, ну, в какой-то степени, что касается формирования полностью вот этой корзины тарифов, если позволите такое выражение, да, вот мы где-то находимся на такой промежуточной стадии, когда в принципе уже понятны какие-то там финальные этапы повышения, когда уже понятны в принципе суммы, которые будут получать и уже получают люди в платежках, но не вполне, скажем, по крайней мере, мне ясна ситуация с тем, насколько государство и облгосударственная администрация в Харьковской области в этой ситуации может повлиять на ситуацию, как она может облегчить вот эту вот сумму и эту нагрузку, то есть что у нас происходит в части начисления субсидий, в части их оформления? Питание на части и питание слушное, я вам скажу так. И будь-яка держава в перехідний період до того часу, поки економіка набере обертів, звичайно, що повинна забезпечити соціальний захист населення. Так відбувається сьогодні і в Україні. Станом на сьогодні субсидії отримують 392 тисячі домоволодінь або сімей в Харківській області. Якщо говорити по минулому, як було в минулому році, то в минулому році максимальний показник був 403 тисячі 400. Який прогноз в зв'язку з підвищенням тарифів на 2016-2017 рік, тобто ми беремо опалювальний період? Ну, за нашими даними, за нашими розрахунками, ми очікуємо, що це буде 662 тисячі домоволодінь. Для порівняння я вам скажу так, що станом на сьогодні, за статистичними даними, в Харківській області налічується 1 мільйон 142 тисячі домоволодінь. Це за результатами останнього перепису населення. Тобто ми маємо ситуацію, коли більше ніж половина домоволодінь Харківської області будуть претендувати на отримання допомоги від держави, тобто на отримання субсидій. А ви кажете, будете претендувати, але це, я так розумію, що не означає, що отримають чи як? Отримають, звичайно, всі, тому що на сьогоднішній день рішення прийнято. Кошти передбачені в бюджеті України на 2017 рік. І ми очікуємо десь приблизно так, що ця сума, яка знадобиться для того, щоб відшкодовувати надані послуги громадянам Харківської області, 4 мільярди 500 мільйонів гривень. Кошти ці в державному бюджеті України заплановані. Тобто сьогодні, знаєте як, сьогодні для хвилювань громадянам, для тих, хто сьогодні дійсно потребує допомоги від держави, якраз немає чого хвилюватися. Всі громадяни, які будуть потребувати допомоги від держави, саме основного соціального захисту, це оплати житлово-комунальних послуг, субсидії будуть забезпечені. Інша справа для тих громадян, які мають достаток вище середнього, то ці громадяни дійсно вони відчують на собі зростання тарифів, тому що їм прийдеться платити повністю 100% за надані послуги. Всі інші громадяни, я вам скажу так, я неодноразово це говорив, громадяни, які мають дохід, ну, для прикладу, ми обрахували сім'ю з двох пенсіонерів, які отримують по 1500 гривень пенсії, тобто їхній дохід сімейний 3000 гривень, 65 квадратних метрів квартира, середній розмір квартири, яка сьогодні ми можемо фіксувати по місту Харкову, то ці громадяни, маючи нарахування 2400 гривень комунальних послуг, сплачуватимуть 248 гривень комунальних послуг. Тобто, я скажу так, що ті громадяни, дохід яких не виріс, в умовах, коли виросли тарифи, будуть сплачувати за житлово-комунальні послуги ще менше, чим вони сплачували в минулому році. І причина тут зрозуміла. Тобто, тарифи виросли, доходи ні. А раз доходи ні, держава надає субсидію для того, щоб відшкодувати саме затрати на житлово-комунальні послуги. Тому сьогодні я не бачу причин для того, щоб хвилюватися тими громадянами, які мають нижче середнього дохід по державі. А що стосовно того середнього класу, середнього дохіду, про який ви згадували, це які приблизно суми? І ну, яка... такі, як я вам назвав, це приблизно 1500 гривень на одну особу. Угу. Це вже середній. Ми вважаємо середній дохід, так. А наскільки великий той прошарок, який, як ви сказали, відчує на собі?
Ну, ми ж прорахували, я вам сказав, що приблизно це 662 тисячі домоволодіння. Ні, це про субсидії. А ті, хто відчують на собі, будуть сплачувати 100%, от у них скільки дохід, і, скажімо, від чого ця цифра? Тут важко спрогнозувати, в кожного своя квартира, в кожного свій будинок, і в кожного свої затрати. Ну, якщо ми рахуємо так, що в домоволодінні 13,65 метрів квадратних на одну особу плюс 32 квадратних метр на сім'ю, тобто, якщо будинок там 300 квадратних метрів, ви ж розумієте, що як розраховується тариф. Тобто, треба все це порівнювати відповідно до умов, в яких людина проживає. Є інші випадки, наприклад, коли громадянин має великий будинок, сталося так в житті, колись була велика сім'я, був збудований великий будинок, сьогодні залишився хтось один там в ньому проживати. Тут законодавство передбачає те, що комісія, яка сформована при районі державної адміністрації чи при міській адміністрації, може вийти на місце і прийняти рішення на місці. Тобто для таких громадян, які одинокі громадяни, які проживають, але в них площа більше за соціальну норму, держава буде надавати субсидію 100% на всю площу. Тобто і тут передбачені певні такі обмеження для того, щоб людина все-таки не постраждала і мала кошти для того, щоб сплачувати саме той відсоток, який вона може сплачувати. У мене питання, і, напевно, це питання до вас обох. Власне, в чому такі, ну, окрім питання соціального захисту, але я так розумію, що більш-менш все ж таки тимчасового, може, в цей час буде достатньо великий, але все ж таки це тимчасова політика. В чому сенс полягає цих субсидій, коли, ну, скажімо, великі тарифи, тобто держава з одного кармана фактично перекладає в інший, сама собі компенсує. Ну, навіщо це потрібно? Відповідь проста – адресність. Тобто ті громадяни, які не мають змоги сплачувати 100%, вони отримають субсидію від держави. Ті громадяни, які мають змогу сплачувати, а таких громадян в Україні немало, ті будуть сплачувати 100%. Тобто якщо раніше, не хочу підіймати тему НАК «Нафтогазу» і так далі, ви пам'ятаєте, що ми відчували, чули таку інформацію, що статутний капітал НАК «Нафтогазу України» збільшено, там, наприклад, на 140 мільярдів там, гривень і так далі. Ми розуміли, що в зв'язку з тим, що збільшився статутний капітал НАК «Нафтогазу», за цей рахунок тримається низький тариф для населення. Да? Але цим тарифом користувалися всі громадяни України. І ті, що мають високий дохід, і ті, що мають низький дохід, і середній дохід, і так далі. Тобто цим самим наданням субсидій врегульовано питання саме адресності надання державної допомоги громадянам тим, які саме потребують цієї допомоги. Це давайте просто про політику, але про політику все ж таки пов'язано трохи з економікою, адже, ну, все ж таки тарифи – це питання в нашій країні, принаймні, сугубо політизоване, і фактично та політична сила, яка наважується на таке доволі стрімке і рішуче підняття тарифів, приведення їх там до якихось економічно обґрунтованих норм, ну, вона втрачає свій електорат, наскільки я розумію. Чи це відбувається так? Так. Ну, тут справа в тім, що нам треба все ж таки включати ринкові механізми, і без цього немає, бо за ринкових механізмів все має свою вартість, і люди повинні платити. До речі, Польща, коли провели реформи, це Лешик Бальцерович, це шокова терапія, таке ж було. І, до речі, ота партія, християнська демократична партія, вона, ну, зазнала невдачі, хоча реформи були дуже такі ефективні, і зараз польська економіка, ну, вона вважається така, ну, міцна економіка. Вона навіть от у кризу 2008 року валютно-фінансову, ну, світову вони дуже відчули. Вони фактично навіть зростали. Так, зростали. Але ж, бачите, людям було боляче, і от навіть зараз ставлення до Лешика Бальцеровича, це ідеолога цієї реформи, ну, в Польщі не дуже, да, погано було нам. Ну, якийсь період, то короткочасні результати були, ну, дуже болячі. У нас яка проблема? Бачите, що ми зараз залежимо від траншів, від західних траншів. А вони ставлять умови, щоб ці гроші, ну, не було підвищення зарплати за цей період. А треба ж якось компенсувати, і от вигадали оці субсидії. Хоча це не ринковий механізм, це знов-таки апарат чиновницький формується, він вирішує багато що. Ось, але ми не могли підвищувати от заробітну платню.
Ну, зараз все таке, ми схаменулися, що вже не важ... що це таке, половина домогосподарств мають субсидію. Бачите, вже професори подають на ці субсидії, це ненормально. І от зараз уряд прийняв рішення підвищити мінімальну зарплату от, до 3 000. 3 200, да, 3 200. Але ж бачите, оце може спровокувати таке стресове підвищення, бо люди кинуться купувати те, що вони не могли купувати, люди кинуться долари, значить, купувати, щоб якісь зачачення таке стабільне. Оце може спровокувати на деякий час і підвищення курсу долара, і євро, інвалюти, і навіть цін. Ось. Ну, як це подолати, я не знаю, але це буде, ну, таке тимчасове підвищення. Ось. Але ж ще політична складова. Справа в тім, що цю ситуацію, ну, хочуть використовувати такі антисистемні сили. Ті сили, які виступають, ну, от, проти оцих наслідків, які потягла за собою Революція Гідності. Ось. Це сили такого проросійського напряму. Причому деякі з них безпосередньо вони керуються з Росії. Ну от партія «За життя», да? Це створили Мураєв, зараз голова політради, до речі, депутат від Харківської області, і Рабінович там. Ну от читаю інтерв'ю Мураєва, він каже, що це партія ідеологічна. Ну, дивлюся їх ідеологію. Так от ця ідеологія, це от, це путінська ідеологія. Вони включили програму у ці вимоги до України, які російське та кремлівське керівництво ставиться. Це Федерація України, перетворення України на федерацію. Ну, яка казали римляни, divide et impera, поділяй і володарюй. Да, щоб... Ось це, значить, як він каже, щоб звільнитися від американської залежності, ми повинні бути нейтральною країною. Ну, то, що нейтральною вже Зайнуковича показала, да? Коли Зайнуковича був прийнятий закон, що Україна є нейтральна. І коли на нас була агресія, да? Скоєна з Росії, то ви ж нейтральні, і нікому не допомогти. Ось. І от ці сили зараз підбурюють населення, навіть закликає до страйків, якісь акції непокори, і це дуже небезпечно, бо 40 кілометрів, там кордон на Росії, там стоять війська, і вони можуть використати цю ситуацію для знову втручання. Да? Ну, ще оця ідея Харківської Народної Республіки, вона ще не похована. Да, не похована. Ось, ну, от ця партія, да, вона нещодавно за життя, да, таке, що нагадує, пам'ятають, була партія «За їду», да, що люди голодні, давайте «За їду» і всі будуть голосувати за нас. Це не партія «Блок», а це партія «За життя». Так от, що мене насторожує, що ця партія була створена 26 липня цього року. А через 4 дні у Москві прем'єр, колишній прем'єр Микола Азаров проголосив створення комітету порятунку України, який він, значить, позиціонував як уряд у вигнанні України. Бачите, координація. І тому ці ідеї, да? От ідеї, значить, непокори, ідеї проведення якихось там страйків, причому Харків це ж скільки підприємств оборонного гатунку, да? Щоб тут вже були спроби провести пікети біля заводу Малишева, це минулого року, мені так здається. Там закликали людей, значить, не виробляти цю винну продукцію, бойкотувати, ну, от таке. Але ж у нас що зараз слабе? Ми хочемо, ну, всі стандарти додержуватися, демократії, все. А це в умовах війни, фактично, це неможливо. Жодна країна в умовах війни не в повному обсязі не втілювала оці громадянські права, політичні свободи, завжди було обмеження. Ми це не розуміємо, ми хочемо сподобатися Європі, і вони тиснуть на нас, і оце нас, ну, десь слабина. От у нас СБУ, да, щоб явно людину, яка, значить, скоїв, ну,
навіть займається пропагандою антидержавною, щоб його до відповідальності треба кудись звернутися, щоб якісь там структури юридичні дали висновок, що дійсно, ну, коротше кажучи, ефективна боротьба неможлива зараз. Ось. Ну, треба змінювати законодавство, більш жорстке, треба враховувати досвід, який громадили от, навіть демократичні країни у роки Другої світової війни. Ви знаєте, що в 40-му році Даладьє, прем'єр Франції, да, він заборонив діяльність комуністичної партії Франції. Чому він заборонив? Бо за вказівкою Комінтерну Компартія Франції виступала проти війни Франції з гітлерської Німеччини. Вони закликали до саботажу на військових підприємствах. Було заборонено. Був заарештований в Англії Мослі, лідер оцього фашистського спілки Великої Британії і так далі. Оці досвід треба враховувати. Ну, мова ж йде, власне, коли ми кажемо про використання теми тарифів у якійсь там політичній грі, мова ж йде не тільки про, ну, умовно, цю молоду партію, про яку ви згадували, про, і про парламентські партії також, наскільки я розумію. Ну, це, власне, це такий козир, який дуже важко перебити, так? Коли ви витаскуєте, кажете, слухайте, при нас було отак, а ці, ну, зробили отак. Природне незадоволення людьми, да, ці ситуації. Я кажу, що там ми все-таки помилки зробили в соціальної політики. Треба було по мірі зростання тарифів і збільшувати зарплати, мінімальні соціальні видатки. Ось, але ми цього не зробили, і зараз от вимушені так різко підвищувати. Ну, це може спровокувати, я кажу, зростання і курсу валют, і зростання цін. Юрій Іванович, знаєте, прошу. Політично тут нічого нового немає, і завдання будь-якої опозиції – очолити невдоволених. Тут нічого нового я для себе не чую тут. Але тариф сьогодні такий, який він є. Інше питання, що сьогодні складова тарифу. Так? Якщо газ, будь-який енергоносій – це точно такий товар, як будь-що. І якщо калькуляція на нього така, яка вона сьогодні є, да, і говорять всі сьогодні, що тариф правильний, він великий, високий, але калькуляція і порахована в ньому складова тарифу вірна. А хто сказав сьогодні, що високий тариф? А я говорю, що сьогодні, що доходи населення низькі. Якщо високі, сьогодні, низькі – це категорії порівняння. Да, це ж не якщо абсолютно сьогодні той тариф, який він є, і ми дивимося складові частини цього тарифу, і вони відповідають дійсно, що це правда, і цифри ці коректні всі, що в тарифі, над чим треба працювати? Так, над збільшенням доходів населення. Так, збільшити доходи населення сьогодні в одну мить неможливо. Тому існує такий порядок, існує надання субсидій, як я вже сказав, адресність цього приводу. Так? І якщо ми говоримо про те, що, як я сказав на початку, що будь-яка опозиція, вона шукає невдоволених і завжди очолює невдоволених, і таким шляхом йде до влади, то якщо ми сьогодні, враховуючи той тариф, який сьогодні є, так? І враховуючи субсидію, яку сьогодні держава готова надавати, де ми бачимо тут невдоволених людей? Вони отримають субсидію, більше того, я сказав, що вони отримають більше, ніж вони отримали її до підняття тарифів. Якщо хто сьогодні і буде невдоволений, і це сьогодні ми бачимо, то це ті громадяни, які мають високий дохід. Але чи здатні вони сьогодні, чи готові вони, чи хочуть вони сьогодні організувати протестні настрої в державі? Я думаю, що ні. Я думаю, що хтось буде намагатися, напевно, організовувати. Ну, це не ті громадяни, які мають високий дохід. Тобто для цих громадян вони сплатять комунальні тарифи, і вони політично, я так розумію, що політично, вони не будуть якесь своє невдоволення виражати. Я, у всякому випадку, так думаю. Наше завдання сьогодні, я говорю сьогодні про систему соціального захисту в державі, саме захистити громадян, які потребують сьогодні соціального захисту. І сьогодні це робить держава, і ми, як виконавча структура сьогодні в Харківській області, ми цю проблему вирішимо. І вона буде вирішена, громадяни не відчують на собі підвищення тарифів ті громадяни, які мають сьогодні низький або менше, ніж середній дохід. Це сьогодні гарантовано. Я ще б хотів тему так званого тарифного майдану, який там намагалися організувати. Ну, у нас так чи інакше, коли змінювалася економічна ситуація в країні, вона у нас, на жаль, протягом останніх там 5 років змінювалась доволі часто і рішуче, інколи навіть радикально. Ну, так чи інакше знаходяться сили, які організовують у форматі майдану, там, ну, можна податковий, скажімо, майдан згадати, там ще якісь майдани у нас були. Чим цей майдан, так званий майдан, відрізняється від тих, що ми вже бачили, навіть тарифних, що ми вже бачили? Ну, справа в тім, що от ідея цього майдану, вона прийшла не з України, вона прийшла з Росії.
Ось я кажу, що це ну, чітко проросійська партія, яка от у свою програму стала всі позиції, що от претензії Путіна, от ви зробите там федерацію, ви, значить, скажіть, що ви нейтральна, тобто до НАТО не йдіть, до Євросоюзу не йдіть, ну от все. А ті, вони виникали спонтанно, вони виникали зсередини суспільства, це от українці, да, протестували проти цього. Ну, зараз я кажу, що коли от спрацює ця система субсидій, і люди дійсно ну, не відчують так різко, бо зараз всі бояться, бачите, і от вони використають оцей страх, да, перед майбутнім подорожчанням оцих тарифів для нагнітання ситуації, для збудження населення. От, для мене. Ну, коли це буде зроблено, і коли люди не відчують так сильно, то і не буде. Не буде отого, як об'єкта, да, який включає цю боротьбу. Ось, то тому подивимось. Ну, логіка тут, власне, логіка переляку. Так, і підвищення потім зарплати, ж підвищення, це теж у людей будуть бруси гроші. Але кажу, що от треба все ж таки була поступово, по мірі значить, от цих етапів підвищення зарплати, треба було і, значить, щоб було зростання зарплати, зростання соціальних виплат і так далі. Треба не так відчутно, і це би не зганяло інфляцію. Ну, то подивимося, ми поки що не маємо тієї ситуації, ну, так як воно буде. Я не думаю, що підвищення заробітної плати до 3200 спровокує інфляцію в державі. Ну, по-перше, сьогодні, якщо гіпотетично, ми не бачили ще законодавства, ми не бачили, як це все буде виписано, але та інформація, яка на сьогодні є, в всякому випадку, якою володію я, підвищення мінімальної заробітної плати до 3200, при цьому незмінним залишається прожитковий мінімум. Якщо говорити про всі пільги і нарахування в державі, а ми сьогодні повинні розуміти, що тільки в Харківській області у нас приблизно 600 тисяч людей, які користуються пільгами, і 135 тисяч сімей, які отримують державну соціальну допомогу. Ну, там поодинокі матері, там і будь-що. Тобто, і сьогодні ще треба враховувати ще одну ситуацію. Сьогодні на те населення Харківщини, яке сьогодні є майже 3 мільйони населення, у нас 577 тисяч офіційно працюючих громадян. Тобто, для чого це я говорю? Сьогодні тіньова зайнятість в державі, ми живемо в цій державі, ми це розуміємо так, сьогодні, що вона існує. Як сьогодні з нею боротись, так? Ну, як з нею сьогодні боротись? Готового рецепту сьогодні не існує. Але всі сьогодні розуміють, що менше, ніж 3200 в тіньовому секторі ніхто сьогодні не сплачує. 3200 – це мінімальна заробітна плата в тіньовому секторі. От. Якщо сьогодні офіційно буде введена заробітна плата 3200, то той громадянин, який отримав в тіньовому секторі 3200, він так її і буде отримати. 3200. За винятком податків. 3200. Ну, чи податки платити? Але от питання податки. Тут уже залежить це від роботодавця. Рано чи пізно це потрібно було робити. Менше, ніж 3200 гривень сьогодні державі платити не можна. І якщо говорити про тіньовий сектор, знову ж таки повторюсь, то в тіньовому секторі менше цієї суми ніхто і не платить. Я з спілкування з громадян я знаю, що це мінімальна сума в тіньовому секторі. Тому 3200 буде виведено із тіньового сектору. Так? Ну, от питання податків, якщо за мінусом податків можна порахувати, скільки це буде. Але я все-таки вважаю, що все-таки податки будуть понад 3 тисячі. По-перше, податки треба платити все ж таки, якщо саме вже так. Жити чесно. То... Ситуація ж така, що ми через 5-10 років будемо мати велику армію в лапках людей, які прийдуть за отриманням не пенсії, а соціальної допомоги, тому що вони не будуть мати страхового стажу. І сьогодні це громадянам теж треба робити. Так. І це той поштовх, який сьогодні держава надасть, саме мінімальна заробітна плата в 3200, це саме перша ступінь того, щоб почати виводити із тіні громадян. Громадяни повинні розуміти, що їм потрібне право мати право на пенсію. Далі, мабуть, буде введено в державі, не мабуть, а точно буде введено медичне страхування, яке знову ж таки буде прив'язано до робочого місця, до доходів громадян. Тому ця норма на часі. Я навіть скажу, що вона трошки спізнилася, ця норма. І я не думаю, що якийсь буде такий скачок інфляції. 25 років чекали. Так. Ну, але ж все ж таки, це добре, що ми з вами розмовляємо. Проблеми на ці теми, проте, ну, наскільки мені так вважається, що таких розмов поки що мало, і ну, не всі розуміють, що відбувається, коли бачать ситуацію, так, у нас 3 тисячі сукупний дохід, а треба платити 2,5, тут же з'являється небезпека того, про що ми казали, так що давайте виходити всі на Майдани, все, що там руйнувати і так далі. Сподіваюся, що наша розмова продовжиться і матиме свої практичні наслідки, а поки що дякую за те, що сьогодні були нашими гостями, і дякую за те, що дивилися на
на сьогодні на цьому все. Щастливо і будьте здорові. До побачення.